Десятки людей опинилися під завалами. Стали відомі нові подробиці страшної трагедії у Полтаві. Кількість загиблих та поранених значно зросла. На кривавий ракетний удар відреагували всі високопосадовці України. Окрім того, гучну заяву зробив президент США Джо Байден. Що відомо про ворожий удар по інституту та лікарні у Полтаві станом на ранок 4 вересня, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. 3 вересня – ще один чорний день в нашій історії. Російська армія завдала ракетного удару по інституту зв'язку у Полтаві та по сусідній лікарні. Станом на 18.00 3 вересня було відомо про 51 загиблого та 271 пораненого внаслідок атаки. Такі цифри назвав президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Дорогі українці, українки, передусім щодо трагедії в Полтаві, рятувальні роботи зараз ще тривають, розбирають завали, залучені всі служби. Станом на цей час кількість поранених – 271. Усім надається необхідна допомога. Я вдячний усім рятувальникам, лікарям, медичним сестрам, всім полтавчанам, хто долучився до допомоги, здавав кров, хто підтримує. Відомо, що під завалами зруйнованої будівлі є люди. Робиться все, щоб врятувати якнайбільше життів. За наявною зараз інформацією, цей російський удар вбив 51 людину. Мої співчуття всім рідним та близьким. Правоохоронні органи та Міністерство оборони України з'ясовують всі обставини цієї трагедії. Цей удар росіяни здійснили двома балістичними ракетами. Сигнал повітряної тривоги був. Все інше, кожну деталь мають встановити і перевірити під час розслідування. Вибухи у Полтаві пролунали вранці близько 9.10. Повітряні сили попереджали про ракету курсом на місто. Офіційної інформації про наслідки довго не було, втім місцеві ЗМІ написали про потребу в донорах крові. На місці удару розгорнули оперативний штаб. Через 5 годин у Міністерстві оборони повідомили, що ворог завдав удару двома балістичними ракетами по навчальному закладу в Полтаві. Сьогодні Полтава переживає страшний день. Російський агресор наніс варварський удар по одному з навчальних закладів міста. За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Частково зруйнована одна з будівель інституту, багато людей опинились під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати 25 осіб, з яких 11 деблоковано з-під завалів. Наразі рятувальники продовжують роботу. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. Закликаємо всіх зберігати спокій і довіряти лише офіційним джерелам інформації. Будь-які спекуляції на цій трагедії є неприпустимими. Тоді президент Володимир Зеленський повідомив, що внаслідок атаки також постраждала сусідня лікарня. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників і медиків вдалося врятувати 25 людей, з яких 11 дістали з-під завалів. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією. Тоді стало відомо про перші втрати після ворожої атаки на Полтаву. Цифри оприлюднила перша леді України Олена Зеленська. Моє глибоке співчуття рідним загиблих і постраждалих внаслідок російського ракетного обстрілу Полтави. Це приголомшлива трагедія для всієї України. Ворог влучив у навчальний заклад і лікарню. Вже відомо про 47 загиблих і 206 поранених. Росія забирає у нас найцінніше – життя. Ніколи цього не забудемо. Вічна пам'ять. Міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що обставини трагедії у співпраці з правоохоронцями з'ясовуватиме також головна інспекція Міноборони. Полтава і вся Україна переживає страшну трагедію.
Російський агресор вдарив балістикою по одному з навчальних закладів міста і лікарні. Десятки людей загинули, сотні поранені. Рятувальники та екстрені служби працюють на місці. Обставини трагедії у співпраці з правоохоронцями з'ясовуватиме також головна інспекція Міноборони. Сьогоднішні події у Полтаві – це черговий доказ жорстокості російського терору. Ми щирі співчуття родинам загиблих. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що поблизу місця удару розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скло, пошкоджено фасади. Рятувальники локалізували пожежу та продовжують розбір завалів. Завдяки швидкій та злагодженій роботі 25 людей врятували, 11 з них дістались під завалів. Усіх потерпілих невідкладно передають лікарям для надання медичної допомоги. Поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею вибило скління, пошкоджено фасади. Поліція проводить поквартирний обхід, перевіряючи, немає постраждалих. Вже зафіксовано під сотню заяв про пошкоджене майно, роботи тривають. Рятувальні служби з урахуванням безпекової складової працюватимуть, доки не переконаємося, що деблокувались під завалів усі. Щирі співчуття родинам загиблих, швидкого одужання пораненим. Станом на 4 вересня, на момент запису цього відео, відомо, що 53 людини загинули внаслідок атаки на інститут в Полтаві. За уточненими даними ДСНС, під завалами можуть перебувати ще 5 людей. Постраждалих – 271. Врятовано 25 осіб. З них 11 деблоковано з-під завалів. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Від 4 вересня Полтавська область у триденній жалобі. Як місцеві оговтуються після ворожого удару, дізнавалась кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Ми зараз у Полтаві на місці 2 ракетних ударів. На самі місця прильотів зараз не пускають. Там триває розбір завалів, під якими ще можуть бути люди. Також там тривають слідчі дії. Поруч повиносило вікна у будинках, вся дорога засипана склом. І очевидці розповідають, що вибухи пролунали один за одним. І це сталося буквально за лічені секунди після оголошення тривоги. Воно якось... В один час і тривога, і оце тільки бах, і я не встигла й опомнитися. Бах, другий раз. Я сиділа на кроваті, руки, ноги затрусилися, і не пойму, що мені робити, куди мені йти. Хлопок, дуже здоровий хлопок, такий аж позакладало все, я аж присів. І не спів очухатися, як знову інший пили. Трагедія, яка трапилася у Полтавському військовому інституті, в зв'язку сколихнула всю країну. На сторінці навчального закладу виставили траурну свічку. В мережі пишуть, що інститут нібито був легкою ціллю для ворога, мовляв, про нього є багато відкритих даних. Жодної розвідки проводити не треба. Навіть коригувальники та інформатори не потрібні для запуску балістики. Все доступно є у відкритих джерелах. Бери, стріляй. Неможливо уникнути цього, на жаль. І винен тут лише той, хто бив ракетами і вбивав наших курсантів. Ще до усіх офіційних заяв на удар відреагувала заступниця голови Комітету Ради з нацбезпеки та оборони Мар'яна Безугла. Полтава. Шикування в 128-й бригаді нічому не навчило. Ніхто не покараний. Залужний, Сирський, Павлюк – все тоді порішали. Маємо повторення трагедій. Де межа? На слова Безуглої відреагував речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. За його словами, в момент російського терористичного удару по інституту зв'язку в Полтаві жодних шикувань не було. Відомо, що ніяких шикувань чи інших заходів у момент удару не відбувалось. О 9:08 пролунала тривога. Усі спускалися в укриття. За декілька хвилин після оголошення тривоги пролунали вибухи. Воєнний журналіст Юрій Ботусов також емоційно відреагував на трагедію у Полтаві. Жоден керівник не був покараний за удари по казармах у Яворові, Миколаєві, УЦ Десна. Це були масові жертви. Тому не дивно, що масові зібрання тривають. Ботусов припустив, що про масове зібрання дізналася ворожа агентура, і в мережу одразу хтось виклав відео результатів удару. Ця людина, ймовірно, працює на ворога та контролює результати. Поки занехтування заходами безпеки якийсь керівник показово не отримує покарання, втрату звання і реальний тюремний термін за службову недбалість з важкими наслідками, сподіваюся, що такі трагедії не повторяться, не доводиться. Тим часом Державне бюро розслідувань, за даними видання РБК «Україна», відкрило кримінальне провадження через ракетний удар по Полтаві. Втім, за якою саме статтею, наразі невідомо. За даними інших медіа, ДБР відкрило справу щодо недбалості військових через трагедію. А в командуванні сухопутних військ повідомили,
що проводять розслідування, щоб виявити, чи було зроблено достатньо, аби убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. І щоб з'ясувати, чи належно здійснювалося керівництво закладом в умовах постійної ракетної загрози противника. Командування сухопутних військ проводить розслідування, щоб виявити, чи було зроблено достатньо, аби убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. І щоб з'ясувати, чи належно здійснювалося керівництво закладом в умовах постійної ракетної загрози ворога. Заходи щодо убезпечення особового складу на об'єктах будуть посилені, як і вимоги до дисципліни та до командування наших частин. Разом з військовим керівництвом держави закликаємо міжнародних партнерів пришвидшити надання допомоги, яка дозволить відсунути смертоносну російську зброю від українських кордонів. Своєю чергою головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що військова служба правопорядку в ЗСУ максимально залучена до оперативного розслідування цієї події. На жаль, багато загиблих та поранених. Десятки людей опинилися під завалами. Ми щирі співчуття всім рідним та близьким. Білі сум за загиблими. Військова служба правопорядку у Збройних силах України максимально залучена до оперативного розслідування цієї події. Країна-агресор повинна відповісти за кожну вбиту людину, за кожне понівечене життя. Воєнні злочини не мають термінів давності, злочинці будуть покарані. Чергова кривава атака росіян проти українців. Вони не мають в собі нічого людського, на відміну від нас. Одразу після того, як місцеві мешканці почали бити на сполох, усі небайдужі прийшли допомагати на місце прильоту та здавати кров. У мережі опублікували відео, як надавалася перша медична допомога потерпілим. Наступні кадри 18+. Я не знаю, ребята. Що ви з ними дальше? Тримайся. Тримайся, ти молодець. Це відео має побачити весь світ. На ньому видно, як українці борються за життя і за свою свободу. Кривава атака росіян показала їх у всій красі. На ракетний удар РФ по Полтаві відреагували і світові лідери. Зокрема, президент США Джо Байден рішуче засудив атаку та запевнив, що Путін не виграє цю війну. Відповідну заяву опублікували на сайті Білого Дому. Я рішуче засуджую цей жахливий напад. Цей напад є трагічним нагадуванням про тривалі та обурливі спроби Путіна зламати волю вільного народу. Але 2.5 роки народ України стоїть непохитно. І Сполучені Штати продовжують підтримувати їх, включаючи надання систем протиповітряної оборони та засобів, необхідних для захисту своєї країни. Байден наголосив, що США будуть щодня підтримувати Україну. Росія не переможе у цій війні, народ України переможе. І в цей трагічний день і щодня Сполучені Штати підтримують їх. Після обстрілу Полтави ворог не зупинився. Ввечері 3 вересня російські окупанти завдали авіаційного удару по будівлі одного з університетів міста Суми. Про це повідомляють в Сумській ОВА. Попередньо ворог застосував КАБ. На місті працюють всі необхідні служби. Наслідки ворожої атаки уточнюються. У міськраді повідомили, що наразі відомо про одного травмованого чоловіка. Йому надали необхідну медичну допомогу. Команда TSNUA щиро співчуває рідним загиблих і бажає швидкого одужання пораненим. Ми просимо всіх українців довіряти лише офіційним і перевірним джерелам інформації. Росія обов'язково за все відповість. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава нашим ЗСУ!